завітали в наш офіс. Сьогодні ми запрошуємо вас взяти участь в прес-конференції на тему «Приватизація храмів, музейна зачистка і нищення релігійної свободи. Нова гуманітарна стратегія влади діє». Учасники сьогоднішньої прес-конференції – це наш гість з Києва Віктор Євгенович Єленський, доктор філософських наук, голова Української асоціації релігійної свободи, координатор напрямку «Єдиний культурний простір» політичної партії «Фронт змін», радник лідера партії Арсенія Яценюка. Юрій Юхновський, голова Тернопільського обласного осередку Всеукраїнського об'єднання «За помісну церкву», член партії «Фронту змін», координатор релігійного напрямку Тернопільської обласної організації політичної партії «Фронт змін». І Степан Барна, депутат Тернопільської обласної ради, один із активістів руху «Українській святині, українському народу». Я хочу сказати, що тема, яка висувається нашою прес-конференцією, є надзвичайно злободенна, і сьогоднішня участь з громадськістю, з представниками громадських організацій, з інтелігенцією краю, показала її актуальність і її злободенність. Я надам слово Віктору Євгеновичу для резюме. І я думаю, що після цього ми будемо працювати в режимі питань і відповідей. Дякую. І я вам дякую. Я дуже коротко охарактеризую власне ситуацію, яка примусила нас звернутися до мас-медій, до журналістів. Йдеться про те, що впродовж 2 десятиліть в Україні склалась більш або менш пристойна ситуація з релігійною свободою, з правами віруючих і релігійних громад. Ця ситуація отримала 2 випробування дуже серйозні. Перше це було в 2004 році під час президентської кампанії, коли країну намагалися розшматувати по релігійних лініях, намагалися поділити за релігійною приналежністю. І коли депутат, пробачте, кандидат, єдиний кандидат від влади вирішально поставив лише на одну церкву, на Українську православну церкву Московського патріархату. Друге випробування сталося відразу після інавгурації, відразу після перемоги чинного президента, коли він також демонстративно вдався до намагань порушити релігійний спокій в країні, поставити лише на одну церкву, коли він демонстративно порушував державний протокол під час своєї інавгурації, демонстративно відмовлявся зустрічатися з представниками Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, коли здійснювався прямий тиск на громади віруючих з намаганням перевести їх з Київського патріархату в Московський. І в квітні минулого року влада практично розписалася в тому, що ця атака на церкви захлинулася, атака на релігійну свободу в Україні зазнала поразки. Але на початку цього року ми побачили нову атаку і на релігійну свободу, і на українські святині, і на українські музеї. Якщо говорити дуже стисло, впродовж буквально 2-3 тижнів січня сталася брутальна зачистка музейного простору, тобто керівники найбільших і найбільш відомих в світі українських музеїв Києво-Печерський заповідник, Софія Київська, Національний художній музей, Національний музей літератури імені Шевченко, були змінені їхні керівники. Ці керівники не змогли дати елементарного бачення розвитку музейної справи, елементарного бачення стратегії розвитку своїх музеїв. І міністр культури не дав жодного, підкреслюю, жодного аргументу на користь того, чому змінюються керівники найбільших музеїв України. Друге – це кампанія, яка була спрямована проти протестантів, проти євангельських віруючих.
12, а то й 15 таких ударів було по ним завдано в засобах масової інформації, по їхніх зібраннях. Очевидно, влада вважає їх нелояльними чинному режимові. І нарешті 12 січня цього року група депутатів від партії регіонів Горбаль, Деркач, Шенцев і один дуже вже відомий депутат Рибаков і депутати Голуб і Гриневецький від партії Литвина подали законопроект про вилучення з переліку об'єктів, які не підлягають приватизації, святинь Києво-Печерської і Свято-Успенської Почаївської лавр. Ці законопроекти передбачають, що з переліку тих об'єктів, які не підлягають приватизації, будуть вилучені святині, перлини української архітектури, української історії, української культури, наприклад, ближні і верхні печери, дзвіниця, 13 об'єктів Почаївської лаври, практично вся Почаївська лавра. Там є такі речі, які, якщо говорити дуже простою мовою, просто не налазять ногу. Ви можете собі уявити приватизовані руїни, там так і написано, руїни Успенського собору. Вони дозволяються до приватизації. Звичайно, як би це не було, чи це є самостійна компанія, а це цілком можливо, тому що після новорічних свят влада озирнулася, по-господарськи огляділася навколо себе і побачила, що все приватизовано, крім двох колосальних активів. Перший актив – це земля, над якою вони сумлінно працюють. І другий актив – це наші шедеври, музейні шедеври, шедеври і перлини архітектури, культури, історії також можуть бути монетизовані, як сказав один з організаторів музейної справи. Отже, йдеться про широкомасштабну аферу, яка здатна позбавити нас нашої спадщини. По-друге, здатна підважити громадянський спокій і міжконфесійний мир в країні. І здатна призвести до дуже жорстокого політичного протистояння в країні. Звичайно, що і політична партія «Фронт змін», і її політичні партнери, і взагалі вся небайдужа громадськість не може цього знести, цього чергового такого ляпаса, і зробить все від неї залежне, в тому числі збір підписів, акції громадянської непокори, організація пікетів і так далі, і інформаційної кампанії, яку ми, власне, розпочали, яка відбувається у Львові і буде відбуватися в інших областях нашої, в Києві, в інших областях нашої країни, містах, для того, щоб цю аферу зірвати. Отак от, якщо дуже-дуже коротко. Прошу, Ірина. Я хочу в цьому аспекті наголосити, хто є винуватцем цієї ситуації, яка зараз є із національними святинями України. Винуватцем є, безперечно, Верховна Рада України, український парламент, тому що за 20 років існування незалежної держави вони не спромоглися прийняти закон про захист українських національних святинь. Якби такий закон в законодавчому полі був, сьогоднішньої розмови не було би тоді. Далі ще хочу наголосити про небезпеку так званого «руського міра», який проповідує московський патріарх Кирил. Це, скоріше, не руський мір, а руська експансія, якщо не сказати окупація, поки що духовна, в духовному полі України.
От і ці всі речі, вони являються, скажімо так, складовими одного ланцюжка. Треба було звільнити керівництво цих національних святинь Києво-Печерської лаври, керівництво музею Софія Київська, для того, щоб поставити відповідних інших людей, скажімо так, навіть не зовсім компетентних в цій справі, от, а потім прийняти цей закон і передати ці українські національні святині кому, питається, кому. Звернемося до офіційних документів Російської православної церкви в Москві. В минулому році, восени, коли московський патріарх Кирил відвідував з своїм візитом Україну, в цих офіційних документах Російської православної церкви чітко вказано, що патріарх Кирил відвідав єпархії Російської православної церкви. Не УПЦ МП, а Російської православної церкви. Тобто вони вже, скажімо так, нівелюють поняття, саме навіть поняття Української православної церкви, навіть московського свого патріархату. Далі можна подивитися, що відбувається власне в цій церкві в Україні, і де, скажімо так, відсторонення її предстоятеля митрополита Володимира від управління цією церквою. Тобто там відбувається такий внутрішньоцерковний переворот, скажімо так, на користь, звичайно, Російської церкви, а не на користь України. От, якщо, скажімо так, замахнулись ці люди на українські національні святині, то не гріх нагадати, що до сьогодні, на протязі віків, Україна і так втратила дуже велику кількість українських, власне, національних святинь. Втрати ці були зумовлені війнами, переворотами, революціями, отакими різними військовими діями. А тут, вибачте, в мирний час, в мирній, спокійній, скажімо так, відносно державі відбувається загарбання, іншого слова не можна сказати, українських національних святинь на користь іноземної церкви. Іноземної. Ще раз хочу наголосити. Тому що в перспективі, а ми віримо в це, що в Україні буде єдина помісна церква православна, от ці святині мали би належати, власне, українській помісній православній церкві. А при такому розвитку ситуації, яка відбувається зараз, от ми можемо цілком мати на території української держави українські національні святині, які будуть належати іноземній церкві, а не українському народу. Через те, я думаю, що варто би було забрати цей закон з розгляду, навіть не ставити його на розгляд у Верховній Раді, так як це було зроблено із попереднім законом у вересні, в жовтні місяці минулого року. От, і, скажімо так, депутатському корпусу зайнятися, власне, розробкою закону про захист українських національних святинь і відрегулювати це все в законодавчому полі. Тому що цей проєкт закону, який вони зараз внесли в Верховну Раду на розгляд, він спровокує однозначно в Україні міжконфесійні, міжрелігійні протистояння, не виключається навіть, що можуть бути і силові, не виключено. От, тому що, скажімо так, з обох боків є гарячі голови, які захочуть на цьому пограти, розпалити це, тим більше в передвиборчий рік, скажімо так, зіграти і в виборчій кампанії, от, піднести сірника до цієї бочки з порохом і розпалити міжконфесійну, міжрелігійну війну в Україні. Я думаю, що влада одумається і все-таки відкличе цей закон, цей проєкт. Степан Степанович, прошу вас. Шановні колеги, я хотів би зазначити кілька аспектів. Аспект номер перший, що взагалі, в принципі, неприпустимо торгівля українськими святинями таким.
Тому це сьогоднішнє законодавство українське – це суцільна проблема, яка ніяким жодним чином не захищає українські святині від будь-яких спроб приватизації. Для, в нашому розумінні будь-яка спроба виведення об'єкту, церкви чи будь-якої іншої духовної споруди з переліку об'єктів, які не підлягають приватизації – це спроба приватизації. З огляду на те, що церква по своїй суті не є юридичною особою, то ця приватизація може здійснюватися тільки юридичними особами. Хто цими юридичними особами буде сьогодні, для нас всіх є загадкою. Так само, як загадкою для держави, так само і загадкою для української громади. І відповідь на ці питання має сьогодні дати суспільство, українське суспільство. Саме тому, на нашу думку, те, що робиться з Почаївською лаврою, Богоявленським монастирем в Кременці, Миколаївською церквою у місті Кременці, це і спроба приватизації цих святинь невідомими людьми, невідомими особами, котра може призвести до втрати належності цих споруд, як духовних споруд, в тому числі українському народу. Тому я хочу наголосити наступне, що сьогодні виставлено на неофіційний аукціон українські святині, які з однієї точки зору це є предметом політичних торгів з Росією, в частині якихось незрозумілих домовленостей, а з другої сторони це є елементом певної фінансової спекуляції, яка відбувається сьогодні в Україні. Чому? Тому що насправді весь комплекс Почаївської лаври оцінений аж 1 мільйон 300 тисяч гривень. Тобто, за таким принципом те, що для українців є безцінним, неоціненним, хтось собі може оцінити за символічну суму в еквіваленті трьохкімнатної квартири у місті Києві. За таким принципом може бути створений прецедент для скупівлі всіх українських святинь в Україні. І, як сказав пан Віктор, сьогодні починається зачистка не просто директорів комплексів, музейних комплексів, а відбувається зачистка неугодних директорів, котрі можуть протистояти цьому і будуть мати принципову позицію в частині того, що не можна приватизовувати Почаївську лавру, Києво-Печерську лавру, Софію Київську і інші святині українського народу. Поряд з цим хочу зазначити, що цей закон 9690, він вносить в собі ще проблему конфесійного характеру. Чому? Тому що, наприклад, якщо ми зараз проаналізуємо, хто будував і творив Києво-Печерську лавру, Почаївську лавру, зокрема, котра є на Тернопільщині, то її почергово фактично будували представники різних конфесій, починаючи від греко-католиків, закінчуючи автокефалами. І відповідно кожна з цих конфесій може висловити сьогодні претензії. Другий фактор – це фактор політичний, я би хотів наголосити на цьому. Це той, що, зокрема, я це говорю повсюди, в даному випадку йдеться про Києво-Печерську лавру не тільки про приватизацію звичайних храмів і таких, наприклад, храмів, як ближніх печер, дальніх печер, а йдеться, наприклад, про приватизацію московським патріархатом збудованої церкви Іваном Мазепою, який був анафему від московської церкви за те, що він її збудував. Ну, фактично прилучився до розбудови Києво-Печерської лаври. І в даному випадку йдеться про храм усіх святих над господарською брамою Києво-Печерської лаври. Відповідно, це також є передумовою для того, щоб ми сьогодні прислухалися до ситуації, яка стосується оцінки політичної тих подій, котрі стосуються історично українського народу. Далі. Йдеться про в цьому переліку об'єктів, котрі підлягають приватизації, йдеться про так званий Феодосівський монастир, котрий сьогодні перебуває, до речі, інформую, в користуванні Київського патріархату, Української православної церкви Київського патріархату. Відповідно, це знову ж є розбрат між православними церквами в Україні. Для нас це принципова позиція, це недопущення таких дій і прийняття такого законопроекту. Відповідно, в рамках загальноукраїнської кампанії, яка сьогодні відбувається і буде відбуватися не тільки в місті Тернополя, а й в інших областях відбувається. Я інформую, що круглі столи подібні відбуваються у Львові, в Черкасах, інших областях, які ми плануємо з паном Єленським бути в ближчому часі в Рівному, в Луцьку, де там також буде піднімати відповідну проблематику, буде мати піднімати так звану думку громадськості на відстоянні українських святинь.
Відповідно, як наслідок, ми вбачаємо, якщо не буде прослухано до нашої позиції з боку влади реакції відповідної, ми будемо вдаватися до акцій прямої дії, які будуть передбачати не тільки прес-конференції, громадські слухання, які відбувалися в місті Тернополі і відбуваються, які в Тернополі сьогодні, а будемо вдаватися до акцій протесту, мітингів, віч і інших форм протесту. Паралельно ми з ініціативи спільно з церквою, спільно з представниками громадських організацій, політичних партій, ми вже в Тернопільській області здійснюємо збір підписів з вимогою відкликати цей проєкт закону, котрий має і ставить перед собою на меті власне прихватизацію українських святинь, Почаївську, Києво-Печерські, Лаври та інші святині, котрі є українського народу. Тому це вважаєте сьогодні ще така стартовий захід, який сьогодні в Тернополі відбувається, як загальноукраїнської інформаційної кампанії. Дякую. До Віктора Івановича можна. Ви бували в інших містах, які там настрої людей? У нас в Тернополі, Тернопіль, Львів, зрозуміло, люди більш, можливо, націоналістичніші, патріотичніші, якщо можна так казати, релігійніші, християни. А як це відбувається на сході, на півночі? Чи люди такі саме мають настрій? Це цікаво, так, в цьому питанні. Ви знаєте, люди не всюди розуміють, про що йдеться, так? Люди не розуміють, що Україна позбавляється своїх святинь. Тому що автори законопроекту, вони маскують свою діяльність тим, що вони начебто виконують резолюцію, верніше рекомендацію Парламентської асамблеї Ради Європи. Ну, я сам причетний, я писав такий драфт меморандуму і рекомендації 1596, релігія і зміни в Центрально-Східній Європі. Так? І тому добре знаю, про що там йдеться. Йдеться про відновлення справедливості щодо церков і релігійних спільнот в країнах колишнього комуністичного блоку. Звичайно, що відновлення справедливості, про що йдеться відновлення справедливості? Що церкви мають, тобто сакральні будівлі, мають використовуватися з тією метою, з якою вони були зведені. Ну, наприклад, для молитов, а не для того, щоб там був кінотеатр, як це є в місті Севастополі, де католики б'ються, але не можуть повернути кінотеатр собі з туалетом в алтарній частині, ні в яку, ні. Так, ну, це католицька церква. Отже, йдеться про відновлення справедливості. Існує рекомендація, як відновлюється справедливість, в який спосіб, що робити з тими речами і з тими лісами, луками, ріками, які неможливо повернути вже. Але не йдеться про приватизацію, так, шедеврів світової культури, внесених в списки ЮНЕСКО, внесені взагалі в світову скарбницю пам'яті. Тому людям треба пояснювати, про що власне йдеться. Це перше. Друге, люди, в тому числі і на Сході, розуміють, що для того, щоб зберегти ці пам'ятки, та, за ними треба доглядати, щонайменше, якщо просто говорити. Церква не завжди може організувати належний догляд. Тому треба, щоб пам'яткоохоронні організації доглядали за цими пам'ятками культури. Але занепокоєність, звичайно, не така, як в Західній Україні, в Центральній Східній Україні, з приводу того, що Україна може лишитися без своїх сакральних пам'ятків і може лишитися без свого музейного надбання, вона, звичайно, існує. Я перепрошую, як доповнення. Справа в тому, що зараз по лінії Української Православної Церкви Київського Патріархату, яка ініціює сьогодні активне, широке обговорення цього питання, відбуваються такі зустрічі подібного характеру практично у всіх єпархіях. Багатьох з них ми будемо брати безпосередню участь. Я кажу щиро, що ці зустрічі відбуваються, так само обговорюються це питання і в Черкасах, і в Сумах, і в Чернігові. І зараз ми по Західній Україні будемо їздити по цих питаннях. І це предмет обурення, м'яко кажучи, значної кількості представників
не тільки православних Київського патріархату, ви чули позицію греко-католиків автокефалів з даного приводу. Принципова позиція, власне, це неприйняття цього закону. І це є ключова позиція, яка об'єднує зараз всі без винятку конфесії. Більше того, ми маємо вже позицію, офіційну позицію ми мали з цього приводу глав трьох церков, що було відображено в відповідних зверненнях на ім'я президента України, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра України щодо недопущення приватизації Почаївської лаври і Києво-Печерської лаври, так само, як і повернення Почаївської лаври в Державний історико-архітектурний заповідник в Тернопільській, Кременецькій. Відповідно, з цього приводу є принципово також Державного архітектурний заповідник Кременецько-Почаївський. Власне, з цього приводу також є позиція вироблена, і я думаю, що це буде предметом широкого інформування. Скажу щиро, що центральні засоби масової інформації це питання уникають або подають у спотвореному вигляді. Так от, наше завдання якраз у тих людей, котрі тут присутні, донести до громадськості через спілкування з людьми проблемність цього закону з точки зору його наслідків для України і для української культури. Я просто хотів сказати, що в принципі, ну, не можна сказати, що повністю це ігнорується. Так? Наприклад, у мене брала Euronews коментар 1+1. Тобто така занепокоєність існує в Києві. Звичайно, уявіть собі, що все, абсолютно все, що є в Києво-Печерській лаврі, починаючи від сонячного годинника, так? І закінчуючи капличкою над могилою генерал-губернатора, вилучається з переліку об'єктів, які не підлягають приватизації. Ну, це... Тобто приватизація підлягає навіть могила? Могила генерал-губернатора підлягає приватизації. Сонячний годинник. Сонячний годинник, я сказав вже про сонячний. Підпорна стіна Києво-Печерської лаври, так? Більше того, ну ви знаєте, яка існує, всі, звичайно, обстоюють відновлення справедливості щодо церкви. Так? Всі, вірніше, не всі, а опозиційні, принаймні партії, відстоюють необхідність ухвалення закону про реституцію церковного майна, але не про приватизацію оцих святинь і приватизацію могил і так далі. Що значить приватизувати ближні печери? З цими з святими, які там лежать, що це взагалі значить? Будь ласка, побачте слово. Можна сполити там 20 хвилин рісу. Скажіть, будь ласка, чи не стоїть за сучасними діями влади те просто елементарне бажання мобілізувати своїх виборців? Чи не є це з одним з Я думаю, що стоїть завдання.